Референдум – це народне волевиявлення, а не малювання цифр віртуальних голосів. Закликаю не допустити перетворити референдум на електронний фарс. Навіщо цей референдум, якщо вони не мають імперативного значення? Тоді слово «народа» нічого не буде варте. Не може референдум підміняти парламент. Кілька годин емоційних виступів та обговорень і проєкт закону про народовладдя через всеукраїнський референдум, зрештою, отримав необхідні голоси. За 255, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Задля голосування за президентську ініціативу «Слугам народу» навіть не довелось би ні з ким кооперуватися. Їхня фракція забезпечила мінімально необхідні 226 голосів «за». Ми абсолютно підтримуємо цю законодавчу ініціативу. Єдине, що хотілося б вибачитися перед суспільством, що вона дещо запізніла, бо ми обіцяли зробити це пунктом номер один. Після ухвалення закону про референдум, на думку експертів, відкритим залишається питання, наскільки він буде дієвим і чи сприятиме розвитку демократії. Референдум можна проводити лише один раз на рік з одного питання. Ініціювати референдум може президент, парламент або українці. Але у такому випадку потрібно зібрати 3 мільйони підписів громадян з 2/3 областей. Щоб референдум відбувся, явка на ньому має скласти не менше, ніж 50% виборців. На референдум пропонують виносити питання з 4 сфер. Зміни до 1, 3 і 13 розділів Конституції, загальні засади, вибори, референдум та внесення змін до Конституції. Питання загальнодержавного значення, зміни території України, скасування законів чи їхніх окремих норм. Натомість питання, які суперечать Конституції або ж підривають незалежність, суверенітет чи територіальну цілісність України, вирішувати на референдумі не можна. Як і питання податків чи амністії за злочин. Проводити референдум зась і під час введення воєнного чи надзвичайного стану. Голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук вже заявив, що на всеукраїнський референдум потрібно виносити питання Донбасу і Криму. На його думку, воно є найбільш болючим. Конституціоналісти заспокоюють, закон має запобіжники. Якщо ми за Донбас переживаємо, наприклад, чи за Крим в плані територіальної цілісності України, то навпаки референдум є запобіжником. Оскільки в статті 73 Конституції України сказано, що виключно на референдумі може бути змінена територія України. А закон цей, він передбачає, що спочатку має бути міжнародний договір, який ратифікований Верховною Радою, і тоді референдум. Тобто все одно останнє слово за народом. Тим часом представник владної «Слуги народу», спікер парламенту Дмитро Разумков, не вважає, що в країні є питання, які варто обговорювати на референдумі. Чого не скажеш про лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко? Вона вже анонсувала, що їхня команда ініціюватиме референдум з 5 питань. Питання номер 1 – це український газ і атомну електроенергію з 30% рентабельністю віддати громадянам України. Друге питання – це питання землі. Ні продажу сільськогосподарської землі. Третє питання – це стосується продажу стратегічної власності наших газопроводів, наших залізниць. Четверте та п'яте питання – легалізація наркотиків і гральний бізнес. Утім, для проведення референдуму потрібен час. Це як мінімум півроку, тому у турборежимі організувати його не вийде. Серед пунктів законопроєкту чи не найбільше запитань виникло до можливості скасовувати старі закони та онлайн-голосування. Така загроза, вона є об'єктивна і небезпечна в контексті того, що, власне, в випадку електронного голосування інформаційна система, електронні механізми підрахунку голосів, вони є вразливими для хакерських та кібератак. І зрозуміло, що Росія і може, скажімо так, скористатися такими інструментами. Вартість одного референдуму оцінюють у 2 мільярди гривень. За час незалежності України на загальнонаціональному рівні відбулися 2 референдуми. У 2000 році з ініціативи президента Леоніда Кучми це було опитування думки громадян з приводу реформи системи державного управління, а у доленосному 1991-му на референдумі українці проголосували за незалежність. І з того часу, як свідчить соціологія рейтингу, за 2020 рік найбільше тих, хто підтримав би проголошення незалежності України, мешкають на Заході, таких 90% опитаних. У центрі країни таких респондентів 87%, на півдні 72% і 68% мешкають на Сході. Олег Галів та Любомир Дяк. Підсумки наживо. Телеканал НТА.
прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.